Лі Кашин – супермен з Гонконгу, мультимільярдер і найбагатший азіат планети. Сьогодні його стан оцінюється у 30 мільярдів доларів. Йому 81 рік і він займає 9-те місце у списку найбагатших людей світу. Але при цьому носить дешевий годинник і звичайний чорний костюм. Історія успіху Лі Кашина – приклад того, як з нічого можна отримати все. Було б бажання, працьовитість, наполегливість та розумна голова. З дитинства Лі був змушений важко працювати, оскільки після смерті батька він залишився єдиним годувальником у родині. Першим бізнесом Лі стали пластикові квіти. До свого проекту хлопець поставився дуже серйозно, збирав гроші, економив буквально на всьому і ретельно розробляв рецептуру пластика для квітів, які за задумом не мали відрізнятися від живих. Кашин почав працювати на фабриці з виробництва пластикових виробів, де зміг заощадити кошти на відкриття свого бізнесу, а також набратися досвіду і знань. За цей час він також встиг попрацювати вчителем і дрібним торговцем. Вже у 1950 році прогреміло відкриття фабрики з виробництва пластикових квітів. Якісну продукцію розкуповували моментально. До того ж, з перших днів Лі Кашин зміг заробити репутацію чесного і надійного партнера. Коли Гонконг лихоманили протести проти влади комуністів, а налякані люди бігли з міста, Кашин за безцінь почав скуповувати землю і нерухомість на гроші, які йому приніс квітковий бізнес. Його розрахунок виявився вірним. Заворушення незабаром закінчилися, і люди повернулися у місто. А Лі заклав надійний фундамент для своєї майбутньої бізнес-імперії. Сьогодні складно назвати таку сферу виробництва, до якої б Лі Кашин не доклав свою руку. Серед основних джерел прибутку – торгівля, нерухомість, IT-технології, мас-медіа, стільниковий зв'язок, інвестиції. Лі заробляє на всьому. За останніми підрахунками, вартість бізнесу Кашина становить близько 83 мільярдів доларів. На нього працюють сотні тисяч людей по всьому світу. 1,5 мільйона прибутку бізнесмена щороку йде на благодійність, зокрема на освіту і науку. У майбутньому Лі Кашин планує витрачати на добрі справи не менше 1/3 свого статку.